СБУ ліквідувала проксі-центр, через який ворог проводив інформаційні спецоперації. Служба безпеки виявила двох мешканців Полтавської та Харківської областей, які створили прихований проксі-центр. Чоловіки організували підпільний проксі-центр, який використовувався як VPN-сервіс. Громадяни з інших держав могли отримати доступ до мережі під виглядом користувачів українських мобільних операторів. Клієнтами були, зокрема, громадяни Російської Федерації, використовували зазначений проксі-центр для приховування своїх IP-адрес під час користування популярними соціальними мережами. При цьому сервери ворожого осередку знаходились на території країни-агресора. Крім цього, спецслужби Російської Федерації отримували віддалений доступ до українського сегменту інтернет-простору для того, щоб поширювати кремлівські наративи, а також фейки про реальний стан справ на полі бою. Також під час обшуків виявили 120 тисяч доларів, півкілограма золота, мобільні телефони та інші докази незаконної діяльності. Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Наразі чоловікам оголошено про підозру. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.